Ковід, як і раніше, доволі швидкими темпами розповсюджується країною. Щодоби фіксується в середньому майже 7 тисяч нових випадків інфікування смертельним вірусом. При цьому і тестувань, зазначають у МОЗ, почали проводити набагато більше, поступово виходячи на рівень 50 тисяч ПЛР-тестів на день. Однак навантаження на діючі державні лабораторії непомірні, тож до роботи залучають і комерційні структури. Вже запрацювали наш механізм щодо передачі в приватні лабораторії наших тестів, особливо це актуально для регіонів, які мають велике навантаження і як слідство мають черги при отриманні результатів дослідження. Я думаю, що по деяких регіонах на цьому тижні ми вже її повністю ліквідуємо. Аби не допустити тотального дефіциту ліжок для коронавірусних хворих, працюють і над збільшенням ліжок у стаціонарах. І це не просто відведення місця для госпіталізації, а організація надання повноцінної і своєчасної медичної допомоги. Були виділені відповідні кошти в регіони, це 572 мільйона гривень на забезпечення киснем. Окрім того, регіони зараз ще подали додаткову заявку, додаткове замовлення на яке їм ще б необхідна сума коштів, для того, щоб довести кількість ліжок з киснем до 80% від ліжкового фонду. По наших планах регіони повинні підвести кисень на середину листопада. Ця кількість ліжок повинна бути не менше 25-26 тисяч ліжок. Це, ще раз наголошую, це максимальний можливий термін щодо наших регіонів, те завдання, яке їм було поставлено. Крім того, МОЗ для боротьби з COVID-19 розробило механізм формування медичних бригад на контрактній основі. Мова йде про медиків, які виявлять добровільне бажання підписати угоду. Вона, відповідно, передбачатиме відрядження до інших закладів охорони здоров'я, можливо, і в інші регіони, де спостерігається погіршення епідситуації. При цьому трудовий стаж не перериватиметься, зберігається основне місце роботи і зарплата. Крім того, медпрацівник, який дає згоду на підписання контракту, користується правом отримання 300% середньої заробітної плати при роботі з хворими на COVID-19. Анжела Сушко, Євген Кличко, Харківські звісті.